Усім привіт! В ефірі рубрика про найкращі музичні хіти для дітей. Діти так само, як дорослі, обожнюють слухати музику. А особливо в літній час, коли так хочеться насолоджуватися теплом під класні треки. Цим ми сьогодні і займемося. А з вами я, ведуча програми «Любов на течій» та програма «Кіндерхіт». А ми поїхали! Стосунки між сестрами, а також про їхню музику ми будемо говорити сьогодні, тому не гаймо часу. До прикладу, в Україні відомо мої сестри Петрик, які зачаровували усіх своїм неймовірним голосом на всіх відомих українських проектах. Наприклад, старша сестра Вікторія, що у 2008 році зачарувала своїм голосом на дитячому Євробаченні. Зараз Вікторії 23 роки, а її молодшій сестрі Анастасії 18. Також дівчата брали участь в шоу «Україна має талант». Одним відомим дуетом в Україні є сестри-близнючки – Анна Марія. Проте у телевізійному центрі «Кадрики» також не обійшлося без дуету сестер, які представили свої класні хити. Про них ми і будемо говорити сьогодні. Для початку давайте пригадаємо правила нашого голосування. Протягом тижня ви активно голосуєте в соціальній мережі Facebook. Згідно кількістю лайків, ми обираємо 5 фаворитів, які розділяють сходинки у нашому рейтингу. Не зачіпайте нас, ми друзі не для вас, не зачіпайте нас, живем як хочем. Забули ми найголовніше. Цього тижня фіналістами програми «Кіндерхіт» стають дуети сестер Соломії та Юлі Цекіт, Роксолани та Ярини Гродзіцьких, Олени та Марічка Дубових, Емілії та Річарда Жишко, Анна Майя і Діана Суботики. Давайте скоріш слухати, про що співають сімейні дуети. Традиційно розпочнемо з 5-го місця. Його займають дівчатка Анна Майя і Діана Суботики. Саме ця пісня неймовірно підходить під тему нашої програми. Адже пісня «Одна історія» саме і розкриває тему стосунків між дівчатами, а саме із сестрами. Звичайно, у цих дівчаток бувають сварки, проте вони не зрівняються зі спогадами та моментами, які залишаються в пам'яті. Четверту сходинку займає дует Оленка та Марічка Дубові. Пісня також неймовірно підходить під нашу тему програми – «Рідні сестри». У ютубі ролик переглянули понад 1000 користувачів. Пісня про те, що дівчатка часто сваряться, проте, незважаючи на все, дуже люблять одну одну. А ми давайте скоріш будемо дивитися та слухати пісню. Вона весь час на мене зла, бодію все. Обійми зі мною.
на третій сходинці веселі та запальні брат із сестричкою. Їхня пісня «Хвильки» чудово піднімають настрій і підходить для прослуховування в таку літню та спекотну пору року. А ще незвичайний дует для нашого рейтингу сьогодні, адже співають братик та сестра. Давайте слухати та дивитися. Нехай кажуть всі, що я не права, що я не вірюся, загла нас купа. Куваю усе, не з ким не дружу, що зла я самотня, що я пропаду. Сходинці рейтингу, і її займають Соломія та Юлія Цекіт. Дівчатка у своїй пісні співають про школу. У пісні молодша сестра не хоче ходити до школи, а розважатися та веселитися. Проте старша сестра навчає не марнувати час та вчитися. Кліп у Ютубі набрав понад 5 тисяч переглядів. Давайте послухаємо. Не хочу я уроки вчити, не хочу я в школу ходити, не хочу я. Читати люблю я дуже танцювати. Навчання час ти не вануйся, сестричко, ти мене почув. Люблю пісні, я й танці теж, але навчатись тебе все ж. Ей, сестричко, схаменись, уроки ти берись. Якщо будеш добре вчитись, можеш гарно веселитись. Хто сумлінно й добре вчиться, то нічого не боїться. З тим цікаво справи мати, веселитись і гуляти. Хто сумлінно й добре вчиться, то нічого не боїться. З тим цікаво справи мати, веселитись і гуляти. Не хочу я уроки вчити, не хочу я в школу ходити. Нарешті прийшов час назвати переможця нашого рейтингу. Пісня також присвячена сім'ї, а саме батьку. Дівчатка-сестричка Ярина та Роксолана Гродіцькі присвятили пісню найдорожчому чоловіку у їхньому житті. Вона так і називається «Тато». У Ютубі понад 6 тисяч переглядів. Давайте дивитися скоріше. Сьогодні ми активно та весело провели час разом, послухали класні хіти. Бажаю вам поважати та любити своїх сестер та братів. Вони для вас найрідніші. А ваші улюблені треки надсилайте на нашу електронну скриньку. А з вами була я, телеведуча Любов на течії. До нових зустрічей. Усім па-па!